У більшості європейських країн навчальний рік починається, як і в Україні, 1 вересня. Раніше всі перші школи були при церквах, тому і навчання в них починалося із церковного Нового року, тобто з 1 вересня. До речі, цього дня не тільки відзначали Новий рік і починали навчання, але і збирали податки. Різні країни мають свої особливості при святкуванні Дня знань. Так, наприклад, у Словаччині школярі збираються на день пізніше, 2 вересня, тому що 1 вересня є національним святом – Днем Конституції. У Німеччині та Сполучених Штатах Америки немає єдиного чіткого терміну початку навчального року. Він встановлюється на рівні провінції, федеральної землі або штату. Найбільше відрізняється від звичних нам термінів початок нового навчального року у Японії. Він там починається із 1 квітня. У Польщі не заведено нести квіти вчителям у перший день навчального року. Їх дарують на День вчителя, тобто 14 жовтня, і на випускний. У початковій школі вчителю, який веде клас, зазвичай роблять символічний подарунок – яку-небудь корисну у господарстві річ, наприклад, кавоварку. У Німеччині та Австрії першокласники вирушають до школи, тримаючи у руках так званий «пакунок школяра». Ця традиція походить ще з 19 століття. Раніше великий яскравий пакунок батьки та родичі наповнювали солодощами для малюка. Нині туди кладуть канцелярське приладдя, іграшки і навіть книжки. Звичайно, є там і солодкий сюрприз. Українські школярі та педагоги святкують День знань із традиційними квітами та шкільними лінійками. У Ізраїлі ж святкова лінійка проходить під час другого уроку, але діти приходять до школи на перший, щоб встигнути поспілкуватися зі старими друзями та познайомитися з новими. У Японії святкова лінійка проводиться тільки для першокласників. Діти знайомляться із вчителями, а батьки вирішують організаційні питання. Після свята у першокласників та їхніх батьків є ще тиждень на підготовку до школи, і лише потім в усіх класах починається навчальний рік. Можливо, нам варто було б запозичити деякі традиції святкування у інших країнах.